Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо. Починати життя спочатку їй доводиться вже вдруге. Під час окупації Луганська 2014-го Анна Бойко була змушена покинути власну домівку. Шлях до нового родинного гнізда привів дівчину до Гостомеля. Там з чоловіком Нестором за 7 років вдалося звести нові, такі омріяні стіни. Ти приходиш, і воно все рідне. Ти відкриваєш двері. Я не знаю, з чим можна порівняти то щастя, ну, наприклад, як мама, я думаю, що то на наступній шаблі після народження дитини. Це народження твого будинку, твого проєкту, де все так, як ти бачив. Заселитись родина хотіла якнайшвидше, тому навіть в незавершеному ремонті відсвяткували Новий рік і 30-ліття Ані. А вже ввечері 23 лютого нарешті дочекались ключі. 23-го ввечері було дуже-дуже хвилююче. Ми вже поїхали в магазин, купили миючі засоби. Планували вже 26-27 переїжджати. Нам залишалось тільки отак клацнути і доприбирати. Ми були дуже щасливі. Але відсвяткувати новосілля родина так і не встигла. Через повномасштабне вторгнення російських військ та нищівні обстріли Гостомеля оселю довелося залишити та виїхати. Той період в тумані. Я пам'ятаю, що чоловік дуже довго розмовляв по телефону на вулиці, і потім десь там через декілька годин сказав, що нашої хати вже нема. Я дуже сподівалася, що помилка, може це не наш будинок, а може згорів тільки другий поверх, а може то просто чорні стіни. Ти ж хапаєшся за будь-яку надію, яка тобі дається. Остаточно я повірила тільки тоді, коли вже чоловік сам приїхав. Від будинку залишились самі лише стіни. Вогонь від снаряду, що влучив у гараж, випалив його дотла. Про минуле мирне життя нагадували лише 2 горнятка, які дивом вціліли. Так, вони поміняли колір, але для нас то, знаєте, свій символ незламності. Ми дуже сподіваємося, що вони будуть у нас знову стояти на нашій кухні, в нашому будинку. Це не значить, що те, що ми втратили будинок, ми втратили віру. Ні, ми такі ж позитивні, ми такі ж оптимістичні, як раніше. Ми не хочемо, щоб нас це поламало. Цією історією Анна поділилась зі сніданком наприкінці липня. Тоді в студію вона принесла горнятка, які стали для родини своєрідним символом. Одне вони залишили собі, як вже сімейну реліквію, інше подарували нам. 2 чашки у вас, які вціліли, да? Що одну, можливо, навіть виставити на якийсь аукціон. Ми придумаємо, як це зробити. Може, це буде початок якогось фонду, давайте, я не знаю. Давайте будь-яку, давайте ось так, ми собі ось так залишимо. А цю, це ваша? Да, а цю на аукціон для допомоги ЗСУ, чи, можливо, так само фонд дітям, які залишились без батьків. Ми зараз з командою порадимося, як це класно зробити. Та тепер уціліла чашка має ще одну історію. Команда сніданку передала горнятко першій леді Олені Зеленській. Дружина президента залишила на ній власний автограф. І вже незабаром ми розіграємо це горнятко, яке має таку дивовижну історію серед глядачів сніданку. Ось фантастична історія, так, гарний символ нескореності, незламності. А от у нас, знаєш, прямо зараз стоїть там, заходь до нас, автор, автор підпису. О, Влад Савчук, да, тримай. Це наш інформаційний продюсер Влад. А ну-ка, розкажи, як то було? Да, давай. Легко і просто. Ось сюди, говорить сюди. Легко і просто. Олена Володимирівна дуже сильно була захоплена цією чашкою, історією цієї родини, і вона майже одразу погодилась про підписання цієї чашки. От тому ось, так... І вона дуже вражена тим, наскільки чашка збереглася, і потім, звичайно, сказала, що розіграти, забрати і віддати чашку назад родині. Серйозно? Це правильно. Ні, ну ми розіграємо серед глядачів все, як і обіцяли, наші гості, наші героїні, і всі кошти, звичайно ж, підуть на потреби ЗСУ. І далі пізніше ми всі умови цього розіграшу розповімо далі в сніданку, не в сьогоднішньому ефіру, стежте за ефіром. Які твої враження, як пані Олена себе тримається, оце після цього вогу, після цих от хештегів? Вона тримається і тримається дуже добре.
Вона усміхається, розповідає історію. Видно, що в очах в неї дуже багато болі, тому що за все це вона переживає. Вона дуже сильно втомлена, але вона от біля неї ти вселяєш віру. Вона в тебе вселяє віру, коли ти стоїш просто біля неї. І хочеться одразу біля неї посміхатися, її обійняти і сказати: тримайтеся, ми з вами. А ти знаєш, ти і вона зі всієї України. Ти поруч з нею постояв, і ми зараз від тебе теж отримуємо цю енергію. Після цих слов Влада Савчука, а це людина своєї справи. Знов чекаємо в студію Олену Зеленську. Да, Владі. Чекаємо, да? Ми в процесі. Дякую тобі. Спасибі, спасибі, друже. Дякую, так, ось тобі. Філіжаночка з історії, друзі. Красиво, яка це гарня. А знаєш, кого ми хочемо?